Сьогодні у фокусі журналу «Суперліги» – баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи», який завдяки потужному спурту наприкінці регулярного чемпіонату «Суперліги» здобув цілу низку важливих перемог і ефектно заробив право грати цього сезону у плей-офф. Я думаю, що ми показали хороший баскетбол, але було і таких обідних моментів, коли проігрували командами, які слабі. Много различних причин є, але просто аналіз будемо робити, коли сезон закінчиться. Найголовніше, щоб команда була здорова. Під час другого кола чемпіонату головний тренер команди не раз заявляв, що основне завдання для команди на сезон – це потрапляння до плей-офф. Черкаські Мавпи його виконали, але, як то часто буває, апетит з'являється під час їжі. Максимум у кожній команді, якщо хочеш, щоб ви стали чемпіоном України, як максимум. Максимум віддати свій личний максимум, і потім подивимося, куди це доведе нас. Я думаю, що ні одна команда, яка участвує у плей-офф, не буде відказуватися від положення. Добре знайомий зі специфікою стадії плей-офф чемпіон Суперліги у складі «Азовмаша» Максим Івшин, котрий цього сезону змінив маріупольську баскетбольну прописку на черкаську. Звісно, це великий шаг в правильному направленні, але я думаю, що потрібно було зробити його гораздо раніше. Тобто в Маріуполі я нічого не можу сказати плохого. В цьому клубі я там пробув дуже багато років, вони мені дуже багато дали. Но там я немного засиделся, так как не нужно было игровое время, мне нужно было играть. У черкаських Мавпах Максим отримав друге дихання і розкрився по-справжньому. Сучасний баскетбол знає чимало прикладів, коли центровий володіє гарним дальнім китком. Але коли він є лідером команди за відсотком влучань здалеку, це справді рідкість. Івшин може бросати, атака Івшина забиває. Сьогодні у Івшина сумасшедший процент з периметра. Ну, взагалі, чесно, я удивився, коли посмотрел цифры, узнал, что у меня я один из лидеров по проценту трехочковых. Но, скажем так, я всегда бросал, во всех командах я всегда бросал трехочковые, то есть у меня неплохо получалось. Ну, так как в «Азовмаше» я не сильно много играл и, соответственно, не сильно много и бросал, то есть там похвастаться нечем было. А здесь есть возможность, то есть команда доверяет, команда выводит, то есть и нужно бросать. У Черкасах Максим освоївся досить швидко. Серйозну роль в адаптації відіграла родина. Ми як-то дуже легкі на підйом, сумки взяли, приїхали, треба їхати в інший міст, їдемо в інший міст. Как бы для будь-якого спортсмена і для чоловіка важна підтримка, внимання, забота. Сказав папа їхати в інший міст, їдемо туди, де йому добре, там і нам добре. Тому такий, мені легко, нам легко, головне, що вместе. Сім'я завжди зі мною, вони мене підтримують, стараюсь. Все свободное время проводить с ребенком, но его, к сожалению, не сильно много получается, так как тренировки. Только утром просыпаюсь до того, как ухожу на тренировку, и вечером после тренировки. Такою є доля професійного баскетболіста, що з командою проводиш більше часу, ніж із рідними та близькими. Але ж у цьому і є запорука успіху команди, коли одноклубники стають однією великою сім'єю. В команді дуже хорошая атмосфера, все друг друга понимают, все общаются. То есть нет у нас каких-то таких звездных игроков, которые на мнение ходят. У нас все довольно такие нормальные, простые ребята, все общаются. Может, поэтому мы так хорошо играем. Чудову гру цього сезону демонструє ще один гравець черкащан – Чарльз Томас. З першої гри він став справжнім лідером команди, хоча сам не визнає цього. Можливо, статистично я і є першим у команді, але кожен гравець цього року зробив крок уперед у власному розвитку. Вінсент, Томас, Денис Яковлєв, Максим Івшин – всі ці гравці в будь-який момент здатні повести за собою команду. Тому вважаю, що у нас немає лідера, у нас є чудова команда. Чарльз вже не вперше гратиме у фінальній частині чемпіонату Суперліги. Його досвід у цій справі має допомогти черкаським Мавпам. Додає впевненості той факт, що завершення регулярного чемпіонату ми провели на гарному рівні. І сьогодні демонструємо свій найкращий баскетбол у сезоні. До цього треба додати ще більше впевненості, колективного духу. І нам не страшний жоден суперник. Оптимізм Чарльза Томаса зрозумілий, адже поруч із ним його товариш Вінсент Хантер, разом з яким вони встигли пограти ще у коледжі в США. Та й в Україні не вперше вдягають однакову форму. У нас із Чарльзом є певний ритуал. Ми вигадали його ще в коледжі. Назвали його «Перемога». Ми постійно виконуємо його перед грою. Виглядає він так.
Okay. Okay. One, two, three. Up. Down. Yeah. Свого часу цей ритуал допоміг Вінсенту і Чарльзу завоювати бронзові медалі Суперліги у складі запорізького Ферро за НТУ. Можливо, і цього сезону він принесе успіх. Проте лише на вдачу Вінсент не сподівається. Це плей-офф. Легких ігор тут вже не буде. Попереду ще важча робота, ніж була до цього. Але ми готові, і я знаю, що ми здатні ще не раз потішити своїх вболівальників цього сезону. Як воно буде, покаже час. А наразі можна сказати, що... Нікому не буде легко грати з черкаським мафом, тому що, якщо команда буде здорова, є можливість у кожного виграти, буде цікавий плей-офф.